Містечко Меджибіж відомо далеко за межами України і не лише своєю унікальною фортецею, будівлями та старовинними вуличками. Воно є своєрідною мекою євреїв-хасидів, оскільки тут у 18 столітті жив і був похований засновник хасидизму Баал Шем Тов. Кожен послідовник цієї віри намагається хоча б раз на рік приїхати на могилу єврейського цадика. Паломники вірять, це забезпечить щасливе життя протягом усього наступного року. Ми постійно приїжджаємо сюди, бо це для нас щось на зразок Ватикану. Єврейський некрополь у Меджибожі цінний не лише для паломників-хасидів. В Україні він має статус пам'ятки історії національного значення і охороняється державою. Цінність пам'ятки національного значення, яка розташовується у містечку Меджибіж, це є єврейський некрополь, в якому основним є поховання Баал Шем Това та його сподвижників. І саме ось це поховання Баал Шем Това, воно дає ось цій пам'ятці таку, скажімо, значимість, і саме із-за цього було визнано її пам'яткою національного значення. Жителі містечка були шоковані, коли побачили на історичній пам'ятці будівельне арештування та швелери. Одразу повідомили про це місцеву владу. Від місцевих жителів ми дізналися, що на території кладовища, а саме на будівлі некрополя, проводяться будівельні роботи. Ми одразу повідомили департамент культури про проведення робіт, відповідно написавши лист. І написавши лист до власника будівлі з вимогою пояснити ті роботи. Меджибіжський селищний голова Олександр Ткач каже, у 2006 році їхня рада усипальницю цадика передала у приватну власність громадянину Франції Габаю Ісраелю Мейер. Сам же єврейський цвинтар залишається у комунальній власності громади. Сама могила або некрополь, сам будівля 39,9 метра квадратних, це в приватній власності. У 2006 році рішення виконавчого комітету Меджибіжської селищної ради передано іноземному громадянину Габаль Ізраїль Мейер. Чиновник розповідає, щойно стало відомо про будівництво на кладовищі, одразу намагався зустрітися з власником усипальниці. Хотів отримати пояснення, але, як з'ясувалося, жодних дозволів на проведення будівельних робіт представники релігійної громади не мають. Безпосередньо власник прийшов і я запитав його, що будується, яким чином, хоча б розуміти, що відбувається. Він пояснив, що згідно їхніх звичаїв чоловіки і жінки мають молитися окремо, щоб не було доступу один до другого, і вони хочуть відокремити доступ до могили як чоловіків, так і жінок. І от цим пояснює ті будівельні роботи. Другий поверх буде передбачено для того, щоб могли там помолитися жінки, а перший поверх – чоловіки, відповідно. В Хмельницькому обласному управлінні культури шоковані. Кажуть, проводити будь-які роботи на пам'ятці історії національного значення без погодження Міністерства культури категорично заборонено. Щоб робити будь-що на території пам'ятки, потрібно зробити проєктну документацію. Тобто проєктна документація – це науково-проєктна документація, в якій, по-перше, є проєкт того, що робиться, а безпосередньо він погоджується. В обов'язковому порядку ми розглядаємо його на місцевому рівні. Далі ми рекомендуємо його, і вони мають погодити безпосередньо замовник, має погодити у Міністерстві культури. Але організація має теж бути реставраторами, якщо вони виконують такі роботи, тим більше це на пам'ятках. Намагаємося отримати пояснення безпосередньо від представників єврейської громади. Як з'ясувалося, це дуже проблематично. Вхід до єврейського кладовища під охороною. Ні, ви не маєте права. Ні, це ви не маєте права мені сюди заборонити зайти. Чому це я не маю права заборонити? Тому що це комунальна власність. Це приватна власність. Це приватна власність. У нас є бумага. Покажіть мені, покажіть, будь ласка. Не обов'язані вам показувати. Зобов'язані. Ви знаєте закон про інформацію? Покажіть мені, будь ласка. Раніше, а зараз
Ви ж мені йшли показати документ. Чи ви вже забули? Який документ? Поспілкуватися з власником усипальниці чи керуючим справами неможливо. За версією охоронців, він то в Ізраїлі, то просто відмовляється від зустрічі з журналістами. Будь ласка, погукайте мені власника. Хто власник цієї території? Та немає зараз власника. Я ж вам кажу, він не може сидіти тут тоді постійно. Власник... Як розповіли в обласній прокуратурі, по факту незаконного будівництва на об'єкті культурної спадщини вже порушено кримінальне провадження. Здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною 2 статті 298 Кримінального кодексу України за фактом пошкодження пам'ятки архітектури єврейський некрополь засновника хасидизму. У кримінальному провадженні проведено вже ряд слідчих дій. На цю пам'ятку архітектури визнано речовим доказом, на неї накладено арешт та заборонено проводити будь-які будівельні роботи. Поки триватимуть будівельно-технічні та історико-археологічні експертизи, правоохоронці перевірятимуть законність передачі у приватну власність частини пам'ятки історії національного значення. Нами було підготовлено лист на обласну прокуратуру, щоб все-таки вияснити питання, яким чином і чи правомірно було приватизовано дану споруду, безпосередньо оглі, яка розташовується на території кладовища, ну і містить в собі безпосередньо поховання Балшемтова, яке є основним на території некрополя. До того ж, юристи наголошують, що представники єврейської громади не мають права забороняти громадянам України відвідувати історичні пам'ятки, тим більше, які знаходяться у комунальній власності. Це є грубим порушенням закону. Законом України про охорону спадщини зазначається те, що будь-яка особа, громадянин України чи гість нашої держави може відвідати ту чи іншу історичну пам'ятку, якщо вона не є лише у приватній власності. Тобто кожна людина має вільний доступ. Будь-яка історична пам'ятка є візитівкою, то кожна людина, якщо вона приїхала з метою, з туристичною, з науковою, соціальною, вона може її відвідати. Будь-яких заборон до невідвідування даної пам'ятки бути не може. На час досудового розслідування на пам'ятку історії національного значення наклали арешт. Якщо правоохоронці доведуть вину тих, хто стоїть за незаконним будівництвом на території єврейського некрополя, їм загрожує до 3 років позбавлення волі.